Зіркову інсталяцію з боєприпасами представили у Кропивницькому. Жителі області продовжують масштабно годувати військових, а в Олександрії розпочнуть капітальний ремонт доріг. Про ці та інші найважливіші новини тижня розкажемо у сьогоднішньому випуску. У студії для вас працює Марія Матюнькіна. Вітаю! Кіровоградщину представлять як потенційного партнера на міжнародній арені. Про це сьогодні повідомив Сергій Шульга, голова Кіровоградської облради. Минулого тижня він зустрівся з генсеком Асамблеї європейських регіонів та з депутатами Європейського парламенту в Брюсселі. Під час зустрічі вони обговорили потенціал регіону, запропонували шляхи співпраці. Зокрема, в області визначено 11 родовищ, які потребують розробки. В планах – створення нових підприємств з великою кількістю робочих місць. Тож в облраді готують презентацію і вже в травні представлять Кіровоградщину на міжнародній арені. По-перше, це представити нашу Кіровоградщину, це економічний наш потенціал, це культурний наш потенціал, це наш устрій. З цього приводу я зустрівся вже і з департаментом нашого ОПК, з президентом нашої торгово-промислової палати. Ми розпочали працювати над презентацією. В Олександрії понад місяць працює пункт невідкладної допомоги. Він почав роботу 1 лютого і за цей час вже опрацював майже 600 звернень. Медустанову відкрили в рамках заходів для покращення якості медичних послуг. Їх реалізовує міська влада. Роботою медиків та відгуками пацієнтів поцікавилась наша Євгенія Ніколаєва. Добрий день. Пункт невідкладної допомоги при поліклініці. Я вас слухаю. Медична сестра пункту невідкладної допомоги приймає черговий виклик. За добу їх може бути до 20. Цей підрозділ відкрили 1 лютого, аби більш оперативно реагувати на скарги пацієнтів. Працює пункт цілодобово. Звернутися можна або на 103. Якщо ви звертаєтесь на 103, то цей виклик розподіляється. Якщо екстрений виклик, виїжджає екстрена медична допомога. Якщо просто невідкладний стан, його передають на нас – і виїжджає наша бригада. Але ж можна і зв'язатися напряму, є в нас номер мобільного телефону, і напряму можна зв'язатися із нами. У пункті працює 6 медичних працівників. Це ургентний лікар, фельдшери та медсестри. Дістатись до пацієнтів швидко – завдання водіїв. Їх в підрозділі четверо. Виїжджаємо на гіпертонічні кризи, це підвищення артеріального тиску у хворого. Виїжджаємо на підвищення температури тіла до високих цифр, на ниркові коліки, на різноманітні алергічні реакції, на загострення хронічних хвороб. А також наші медичні працівники надають медичну допомогу в телефонному режимі. В середньому на виклик медики доїжджають за 15 хвилин. Мають з собою широкий спектр препаратів, щоб надати будь-яку допомогу. Антиаритмічні препарати, знеболюючі, антигіпертензивні препарати. Ну, всі, які препарати необхідні для надання невідкладної допомоги. Підсилюють свою роботу медики комунікацією з колегами з медицини катастроф. Зв'язок мають постійний, тому консультацію можуть отримати оперативно. Був випадок, який ми приїхали як на невідкладну допомогу, але зрозуміли, там по скаргам хворого зрозуміли, що це виклик екстреної допомоги. Тому при таких випадках ми направляємо ці виклики на екстрену, на 103. Роботу пункту і його важливість вже встигли оцінити пацієнти. Днями мені стало погано, у мене піднявся тиск, я позвонила на екстрену допомогу на 103. Мене вислухали, порекомендували обратитися на невідкладну допомогу, надали номер телефону, я обратилася, мені оказали допомогу, за що я їм дуже вдячна. Аби отримати невідкладну допомогу жителям Олександрійської громади, достатньо звернутися безпосередньо до пункту, що працює при міському центрі ПМСД, або зателефонувати за номером, що бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. 6 сучасних автомобілів екстреної медичної допомоги типу С отримав Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Кіровоградській області. Автівки оснащені засобами віддаленої передачі життєво важливих показників пацієнта та іншими медичними обладнаннями європейського зразка. Нові карети швидкої медики називають реанімацією на колесах. Як працює техніка, Олексій Меркулов розкаже.
Старший фельдшер центру екстреної медичної допомоги Максим Донченко показує роботу пневматичного столу для транспортування важкотравмованих. У кареті швидкої є все необхідне сучасне обладнання. Реанімацію пацієнтів на шляху до лікарні можна проводити навіть по бездоріжжю. Це максимальна комплектація для санітарного транспорту, які дуже багато оснащені. Це можна назвати реанімаційний зал, але на колесах. Тут є все необхідне для критичного стану і для критичного стану пацієнта, для надання йому допомоги. За 2023 рік Центр екстреної медичної допомоги отримав 9 таких сучасних швидких по програмі глобального проєкту допомоги України «Юнайтед-24». Коштує одна така швидка – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ці автомобілі типу це найкращі автомобілі, які є в Україні. Сьогодні таких вже автомобілів 3 вже працює на лінії. Вони дуже зручні. На сьогодні ми ще отримали вже 6 автомобілів. Сьогодні йде процес реєстрації. На превеликий жаль, він чуть-чуть затягується, тому що треба кошти. Там 130-140 тисяч тільки за один автомобіль. Наразі на Кіровоградщині виникла потреба в таких сучасних реанімобілях. Протягом минулого року область передала більше 4 десятків швидких на потреби ЗСУ. Міністерство охорони здоров'я в плановому порядку на підставі замовлення від кожної області поповнює автопарк саме машин екстреної медичної допомоги. Це плановий проєкт Міністерства охорони здоров'я, враховуючи те, що в нас є потреба саме в віддалених районах з транспортуванням таких пацієнтів до лікарень, які здатні надавати відповідну допомогу, тому це дуже своєчасна поставка за державний бюджет. Окрім Кіровоградщини, бригади Центру екстреної медичної допомоги продовжують надавати підтримку жителям деокупованих територій. Відтепер фельдшери зможуть перевозити більшу кількість постраждалих, попри значну відстань до лікарень. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН. В Дмитрівській громаді Кропивницького району вперше за 30 років запрацювала власна пекарня. Невеличке підприємство в громаді організували місцеві фермери спільно з міжнародними партнерами. І вже 2 тижні реалізують свою продукцію. Хліб натуральний, не містить консервантів чи розпушувачів. Для випічки використовують лише місцеву продукцію. За день продають до 200 буханок. Втім, потенціал виробництва – випікати до 1500 хлібин. Нині підприємці шукають нові ринки збуту в області. Це було старе приміщення, тут його відремонтували, підняти потолок відмовницький. Це як склад. Провели сюди воду, каналізацію, освітлення, електрику. Все поробили, все, що змогли, це і зробили. В Олександрії відновлять капітальний ремонт доріг, повідомив міський голова. Роботи з капітального та поточного ремонтів автошляхів почнуть невдовзі. Якщо торік видатки на ці цілі були обмежені, то цього року планується виділення коштів з державного бюджету. Фінансування дасть можливість завершити капремонт вулиці Скічка і розпочати реконструкцію вулиці Джерельної та транспортних сполучень у Заводському мікрорайоні. Також найближчим часом розпочнуть поточні ремонти низки доріг на території громади. На відміну від 22-го, коли була повна заборона на капітальні ремонти доріг, у 23-му році ми маємо такий дозвіл. Вже є підписане розпорядження голови військової адміністрації обласної по переліку доріг, які ми можемо відремонтувати в Олександрії. Тому будемо сподіватися, що будемо мати відповідне фінансування з державного бюджету. А також будемо залучати кошти, можливості міст. Звукову інсталяцію з боєприпасами презентували в обласному центрі. Інсталяцію з уламків військових боєприпасів під назвою «Війна в Україні» створили брати Грибенюки зі Знам'янки. Локацію розташували на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Під час демонстрації автори вмикають звуки сирени, щоб створити певну атмосферу. Проєкт в перспективі побачать не лише в Україні. Детальніше – далі. Інсталяцію з уламків військових боєприпасів під назвою «Війна в Україні» створили брати Грибенюки зі Знам'янки. Локацію розташували на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Реалізовувалась вона довгий час, тому що довго збирали боєприпаси, які були зібрані з позиції українських захисників. Вони були зібрані в Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській областях.
Деякі боєприпаси ми самі збирали, деякі боєприпаси нам хлопці підігнали. Мета виставки – нагадати про те, що в Україні триває війна. Коли така інсталяція буде стояти десь в іншому європейському місті, і люди почують ці звуки сирени, ці постріли, ці взриви, і побачать, в якому стані наші будівлі, в якому стані наша Україна, вони будуть розуміти, що таке війна, вже сприймати його візуально і на звук. Виставка доповнена звуками сирени та вибухів. Інсталяцію планують зробити мобільною, показати її в найбільших українських містах, а згодом презентувати проекти за кордоном. Марія Матюнькіна, Катерина Мурована, телевізійні новини СБН. Волонтерський рух не збавляє обертів. Олександріїка в промислових масштабах готує каші для військових. Робить це не тільки вже як рік. Інна Прошина з помічниками підтримує військових консервами власного виробництва. Крім того, жінка випікає печиво й торти. На волонтерській кухні побувала й наша знімальна група. Невеличка кухня Олександрійки Інни Порошиної перетворилася на волонтерську. Тут господиня майже у промислових масштабах готує каші для військових. Ми їмо баночки чисті ставимо і потім ми накладаємо сало. Далі волонтерка додає інші інгредієнти. Каша – сила наша. Ці слова Інна засвоїла з юності. Тож хоче, щоб хлопцям теж було ситно і смачно. Ще в юному віці, так пам'ятаю, ми їздили в відрядження, і нас вона дуже рятувала. Купляли ми в магазині таку кашу гречану з м'ясом і їли. Дуже ситно було, дуже було смачно, тому я вирішила зробити так і для хлопців. Ми також робили, пробували ще різні каші, пробували і горохову, пробували пшеняну, теж смачно, але все ж таки перевага до гречаної. Пропорції господиня визначає навмання, адже вже встигла набити руку. За один підхід зазвичай закриває 44 банки. Процес послідовний і тривалий. Аби допомогти Інні, я вирішила теж включитися в роботу. І в нас вийшов такий невеличкий конвеєр. До нашої команди долучається дочка Інни Марія. Маша – незмінна і постійна мамина помічниця. Сюди. Я, наприклад, мамі почистю морковку, натеру морковку, наприклад, цибульку туди почистю, натеру цибульку, мамі допоможу, наприклад, там все їй принесу, баночки, кришечки. І ми це все робимо для солдатів, тому що вони захищають нашу Україну. У волонтерській діяльності Інну підтримують меценати і звичайні Олександрійці. Хто продуктами, хто коштом. Є шанована людина, яка постійно нам допомагає. Допомагає крупами, допомагає м'ясом. Також люди, які ми збираємо кошти, м'ясо купляємо, сало. Тому завдяки їм, завдяки всім є така велика допомога для хлопців. Жінка почала допомагати захисникам ще з 2016 року. За цей час приготувала тонни смаколиків на власній кухні. Це і тушкованка, і печиво. Зараз частенько пече медовики. Друзі варять буржуйки. Весь цінний вантаж відправляють волонтерами поштою. Часто на передову їздить чоловік Інни. Відправки можуть бути на тижні, кожен день може бути і в день по декілька раз. Ну, як замовляють. Буває просто, що сьогодні, допустимо, потрібно каші, а завтра потрібно варити буржуйку. Ми робимо все, що нас просять. Є у господині і свої особливості у приготуванні каші. Наприклад, суміш заливає солоною водою, а не додає сіль у банки. Скільки банок закрили та відправили на передову, волонтерка не рахувала. Багато ми дуже вже зробили. Я можу сказати по м'ясу, що в нас вже пішло 3 бичка і 2 свині. Фінальний акорд у приготуванні каші – 8-годинне кип'ятіння під щільною кришкою. Це замовлення вже чекають захисники на Бахмутському напрямку. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СБН.
Таким був підсумковий випуск сьогодні. Наступного тижня кореспонденти служби новин розкажуть про те, чи будуть на прилавках області сезонні овочі з півдня України, як розважаються люди в час війни та хто вмикає нам сирену. Не забувайте залишати коментарі і реакції на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Це потрібно, аби ми могли розробляти для вас більше цікавого контенту. До зустрічі на каналі «Вітер».